Запорізька художниця Вікторія Пісоцька виводить напис на автівці, на якій незабаром волонтери поїдуть на Донецький напрямок евакуювати людей. Дівчина каже, за їхнім бажанням на автомобілі зобразила головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Вся робота зайняла один день. Олег евакуював людей з селища Серебрянки на Донеччині. І проїжджаючи на зупинці, він побачив цей малюнок. Він зробив фото, тоді почалась бомбіжка, і вони швидко поїхали. Тобто це все, що він встиг зробити. Розмалювати автівку Вікторії допомагали ще троє дівчат-художниць. Вони приїхали до мене, і ми вже почали малювати десь пікселі, десь Залужний, напис, трафарет, український малюнок. Ну і серце кругом, де щось додавати, для того, щоб люди бачили, що їде наша автівка, наші люди, і чекали. Окрім автомобілів для волонтерів, дівчина розмалювала і закриті ОСБ-дошками розбиті вікна на відділеннях Укрпошти, які були пошкоджені внаслідок обстрілів російськими військовими. Перший Укрпошти ми малювали посилочки і логотип Укрпошти у вигляді кульок, які несуть ці посилочки. І також там патріотичні трошки малюнки додали. На центральному в нас були вірші. Чому там? Тому що там звертається багато людей, приходить. І кожен, мені здається, для себе щось відмічає. Для когось це буде приємний там ранок, день, вечір. Тобто щось прочитав і далі пішов. Бере участь художниця і в благодійних аукціонах, для яких розмальовує залишки від російських снарядів. Каже, на останньому вдалося зібрати 52 тисячі гривень для ЗСУ. Вікторія пригадує, почала малювати на початку повномасштабного вторгнення, а перший малюнок зробила у військовому госпіталі. Там вже зібралися з художниками, і коли прийшли, все таке було сіре, мрачне, якось не дуже. Тобто туди привозять людей, які бачили такі картини, хочеться щось їм приємне зробити. Тому ми зафарбували дуже багато стін, зробили стіну муралів на вулиці також. Зараз кожен має допомагати тим, чим може. Це мій вклад такий. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.